Ми проспівали такий чудовий псалом. Тебе і слава, і хвала во веки вічні. Амінь. Слава Богу нашому. Я люблю таке вітання. Мир Божий вам. Ви знаєте, як приємно і як дорогоцінно перед нашим Богом прийти в присутствие Божие, коли на серці є мир. Коли ти не маєш ніяких узлів, ніяких проблем з своїми ближніми, своїми домашніми, і ти прийшов відкритим серцем проспівати Богу тебе хвала і слава во віки вічні. Амінь. І ми там співали: «Пред тобою трепещет все. Ти дихання даєш всякої тварі. І по великій милості Божій ми в цей недільний ранок, не де інше, а в присутствії нашого Господа, прийшли, щоб підкріпити наш духовний чоловік, щоб обновитися в дусі, бо перед нами дорога. І ми знаємо, чим ближче до кінця, тим буде трудніше, тим буде складніша наша вузька дорога слідування за Христом, щоб удостоїти спасіння. І наша ціль на землі – приготовитись до зустрічі з Христом Ісусом, отримати спасіння, увійти в місто воротьми і бути навіки з Господом. Це наша найвелика ціль в нашому житті, щоб отримати спасіння, втримати те, над чим ми трудились все наше життя, щоб ніхто не восхитив нашого вінця. Я сьогодні хочу трошки заторкнути одну таку тему перед нашою молитвою, коротенько, про спасіння. Воно дуже цінне і воно дуже необхідне для кожного із нас. Буду читати текст із Біблії, 97-й псалом, в російському перекладі, декілька віршів. Коротко зупинимось, і ми будемо готуватись до молитви. Тут написано: «Пісь Богу, праведному судді всієї вселенної, пісь о спасенні. Воспойте Господу новую пісь, ібо Он сотворив чудеса. Його десниця і святая мишця Його доставили Йому победу». Алілуя! «Явил Господь спасіння своє, открыл пред очами народов правду свою, вспомнил он милость свою и верность свою к дому Израилеву, и все концы земли увидели спасение Божие». В том числе и я, присутній на цьому служении, я також побачив спасіння вічного Бога. Аллилуйя! Я думаю, ви також є свідками. Ви також можете засвідчити, що Бог доторкнувся вашого серця не раді того, щоб змінити ваше життя, стати вихованим гарною людиною, християнином, а раді того, щоб нам отримати спасіння. І ви знаєте, що сьогодні дуже багато людей, вони хочуть змінити своє життя, і їм не вдається. Вони хочуть залишити всякі погані привички. Ми знаємо, що сьогодні прогресує не тільки алкоголь, но і наркоманія, і розпуста, і всяке зло, і всяка біда, воно силою вривається в наші доми і в наші серця. А Ісус Христос приніс нам спасіння і свободу, і мир Божий, котрий є превише всякого розуму, зійшов в наше серце. Слава Богу нашому! Алілуя Йому! І ви знаєте, що оцей автор цього псалму каже, що «Воспоїте Господу новою пісню», і ми співаємо для Нього. Наші серця переповнені Йому хвали, тільки Йому єдиному, ібо один Бог і один посередник між Богом і людиною, котрий хоче, щоб всі спаслися люди і досягнули пізнання істини, ім'я Йому Ісус Христос. Це є найвища особа, бо всій вселенні, на небі, на землі і під землею, і цій особі ми прийшли, щоб Йому поклонитися в дусі і правді. Алілуя Йому! Ви знаєте, що ми на цій землі люди, написано є, так нам каже
Священне Писання є, Святе Письмо Боже, що всі люди згрішили і лишили слави Божої. Але з'явилась Вифлеємська зірка, зійшло світло з неба, правда прийшла, і вона змінила наше життя. Як ми не старалися, як ми не хотіли, в нас нічого не вийшло. Але коли прийшов в наше життя Ісус Христос, наше життя змінилось, ми стали новими людьми, ми стали християнами, ми стали діти Божі, ми стали спасеними людьми, ми стали ті, котрі ми самі ізлучаємо світло для цього світла. Бо Ісус сказав, що ви є світло і ви є сіль для цієї землі. Світ цей розлагається, світ цей темрявий, але ми знаємо світло. Алілуя! І воно сьогодні просвіщає кожне серце, кожну душу. В Христі Ісусі спасіння, в ньому правда, в ньому життя і в ньому наша дорога. Хвала Богу нашому! І тому нехай наші уста ніколи не змовкають, щоб хвалити нашого Бога і прославляти Його. Перший мій вірш після мого покаяння перед Богом в 79-му році, я його не забув. Я жажду п'ять і п'ять, і торжеством лікуя. С меня відснята цепь, как же молчать могу я. Пісь новою і стройною я воспою тому, хто силою державною пред мною розсіяв тьму. І це зробив і Ісус Христос, мій найкращий друг, котрий змінив моє життя, котрий було скалічене, зруйноване гріхом моє життя молоде, але він змінив і поставив мої ноги на скелі. Я маю тверде основання, я маю тверду надію і тверду віру, що живий Господь, і я буду жити. Алілуя! І тому нехай наша пісня не змукає хвали і подяки нашому великому Богові. Явив Господь спасіння своє, відкрив перед народами правду свою, хвала Богу нашому. Пророк Ісаїя, це багато століть тому було, обнажив Господь святую мишцю свою, і всі народи увіділи спасіння Боже. Слава Богу за Його милосердя, за Його любов до людства, для до нашої душі, що Він віддав саме найдорожче, саме найцінніше, саме найсвітліше свого улюбленого Сина Ісуса Христа, котрий прийшов на цю землю, нас підняв, нас помилував, оправдав, омив кров'ю святою і дав нам надію на вічне життя, на спасіння. Хвала Богу! І тому ми беремо зараз молитвені слова. Ми забуваємо всю нашу суєту, всі наші тривоги і проблеми, може, які хвороби дошкуляють в нашому житті, і нам тяжко буває, ми сьогодні будемо перед Ісусом Христом. Не тільки сьогодні, кожне наше служіння, ми являємося перед лицем Божим, щоб Йому щось сказати, щоб Йому щиро подякувати за спасіння, за Його милість, за Його доброту, за те, що Він сповнив милость свою і вірність свою к дому Ізраїлєвому, і не тільки к дому Ізраїлєву. І далі каже, всі кінці землі увіділи спасіння Бога нашого. Ми Його побачили, браті і сестри, і ми прославимо нашого великого Бога за дароване спасіння, за Його милість і за Його благодать. Будемо хвалитись іменем Господнім, помолимось Йому. Алілуя! Слава Тобі! Меня простил и землю в небо превратил, среди скорбей, среди гроз, там в небо, где Христос со мной, хвала Христу, Он спас меня, простил грехи, открыл себя на суше, море, над землей, там в небо, где Христос со мной. Хвала Христу, Он спас меня, простил грехи, открыл себя на суше, море, над землей, там в небо, где Христос со мной. Небесный мир мне был далек, когда Христос себе привлек, когда вошел Он в жизнь мою, с тех пор всегда о нем пою. Хвала Христу, Он спас меня, простил грехи, открыл себя на суше, море, над землей, там,
мне в воде Христос со мной. Хвала Христу, Он спас меня, простил грехи, открыл себя. На суше, море, над землей, там не в воде Христос со мной. Неважно, где теперь живу, на высоте, внизу, во рву, в стране родной, в стране чужой, там не в воде Христос со мной. Хвала Христу, Он спас меня, простил грехи, открыл себя. На суше, море, над землей, там не в воде Христос со мной. Хвала Христу, Он спас меня, простил грехи, открыл себя. На суше, море, над землей, там не в воде Христос со мной. Вас, думаю, ви знали, ну, вам казали, звідки ми приїхали, з Масачусетса. Це наша молодь, невеличка, але що можемо, те робимо, щоб Бога прославити. Хочемо пісню заспівати. Куди б ми не їхали, куди б не біжали. Куди б ми не пішли, де не втікали б, не хотіли втекти, закритися, сховатися, від проблем не втічемо. Проблеми будуть завжди. І в принципі такі слова, що може потому і приходять печалі, щоб ми з тобою о небі скучали. Якщо нам буде завжди щось, ну, буде над чим працювати, буде якась проблема, якась тяжість, я думаю, будемо більше про небо думати, бо нас набагато краще чекає. Куда б не їхали, куда б не біжали, везде є проблеми. Везде есть печали, а все потому, что мы понимали, мы здесь ненадолго, мы жители рая. Так может потому и приходят печали, чтобы мы с тобой на небе скучали, чтобы всей душой стремились к небесам. Случится больше беда, так может потому и приходят печали, чтобы мы с тобой о небе скучали, чтобы всей душой стремились к небесам, куда ни постучится больше беда. Когда есть проблемы,
печалі, ми в громкій молитві Ісусу взиваємо, гряди же скорей, ми тебя ожидаємо, возьми на себе, де не буде печалі. Может потому и приходят печали, чтобы мы с тобой о небе скучали, чтобы всей душой стремились к небесам, куда не постучится больше беда. Так может потому и приходят печали, чтобы мы с тобой о небе скучали, чтобы всей душой стремились к небесам, куда не постучится больше беда. Мы не ехали, куда б не бежали, везде есть проблемы, везде есть печали, а все потому, чтобы мы понимали, мы здесь ненадолго, мы жители рая. Может потому и приходят печали, чтобы мы с тобой о небе скучали, чтобы всей душой стремились к небесам, куда не постучится больше беда. Так может потому и приходят печали, чтобы мы с тобой о небе скучали, чтобы всей душой стремились к небесам, куда не постучится больше беда. Я перший раз є у вас, я приїхав у гості в Америку, хоч я тут жив, вернувся назад, ну це не в проповіді, але суть є така, що я сьогодні є разом із вами, я хочу разом поділитися Божим Словом, я хочу завжди і тепер показати не себе, не щось своє, але передати Боже Слово, і хотів би, щоб воно було збудовуючим для мене і для вас. Є добре, коли ми йдемо в зібрання, і ми з кожного зібрання беремо щось корисне для себе. Я думаю, що ви згідні зі мною, що всього ми не запам'ятаємо, але хоч би трошки від кожного проповідника ми взяли для себе, і ми зможемо рости в нашому духовному житті. Я сьогодні планував, будучи зібрані в вас і ще в іншій церкві, теми проповіді я все позакладав, але коли я приїхав до вас, я тему перемінив. Ну, я не знаю чому, але я взяв іншу тему. Я так бачив вас і діток, і молоді є, так скажемо, чималенько. І я буду говорити сьогодні разом із вами на таку тему із Писання або з Біблії «Маленькі». Сьогодні ми з вами поговоримо в такому напрямку «Маленькі». Це будемо говорити ми про маленького хлопчика, про маленьку дівчинку, маленьку хмару, маленьких лисеняток, маленького язика і маленький вогонь. Це все ми його знаходимо на сторінках Євангелії і Біблії. Ми дещо проглянемо, дещо зачитаємо, і воно буде торкатися, як я казав, із різних сторін, і для батьків, і для діток, і для юнаків. Завжди Боже Слово для всіх нас, воно є корисним на спасіння. Тому ми переходимо до книги Євангелії. Читаємо перше місце. Це книга Євангелиста Івана. Я буду читати виборочно, щоб час скорочувати. Читаємо ось такі слова, 6 розділ, 8 віршиком і трошки нижче, каже ось так.
Євангелія Івана, 6 розділ, 8 і 9 вірш каже ось так. Говорить до нього Андрій, один із учнів його, цебто Ісуса Христа, брат Симона Петра. Є тут хлопчик один, що має 5 ячмінних хлібів та 2 риби, але що то на безліч таку? Ось ми починаємо нашу проповідь із такого місця. Нам є дуже це все знакомо, ми всі знаємо, можливо, даже є такі люди, що майже на пам'ять знають Новий Заповіт, є такі люди. І це місце нам усім знакоме про те, як Христос Ісус, будучи на землі, Він звершав багато різних чудес. І одне із них ми з вами зачитали. Коли там було місце пустинне, коли з Христом завжди ходило багато людей, і ось тепер так само є багато людей. І Христос дає завдання для своїх учнів, щоб учні накормили отих людей, яких там, ми читаємо, було 5000 і ще набагато більше. І учні питанням задалися і кажуть: Господи, а де ж нам узяти того хліба, щоб накормити ось таку безліч людей? Даже якось там вони швидко посчитали, кажуть, да, на 300 динарів не хватить, щоб хоч потрошки дісталося. Але знайшовся там один, оцей Андрій, який каже, що тут є один хлопчик. Нам Біблія глибоко не розкриває, який то був хлопчик. Ну, чи такий, як отам хлопчик сидить, чи, можливо, трошки більший. Нам Писання глибоко не каже, але суть є в тому, що кажуть до Христа, тут є один хлопчик, у якого є, ми зачитали, зовсім маленько, сравненно тих людей, є зовсім маленько, але ж оце маленьке, через цього скажу, маленького хлопчика, коли приносять і приводять до Христа, стається дуже багато. Коли взяв Христос, коли оце маленько Він благословив, Він отдав учням, сказав учням, як там людей розсадити, так розсадили, хліб роздали, їли і наїлися, і ще багато залишилося. Після людей назбирали, ми там читаємо, 12 кошиків. Отак робиться із маленького, але при Божому благословінні. Часом ми думаємо, а що там той маленький? Або що там та маленька? Але коли ми оце маленьке, я до батьків звертаюся, коли ми оце маленьке, або цього маленького хлопчика, або дівчинку, ми приводимо до Христа, вроді б у неї маленьку, вроді б що вона може зробити, трошки можна заспівати, або трошки хлопчик щось там, трошки сказати віршика, або щось інше, але при Божому благословенні може багато людей їсти, наїдаються, і ми отримаємо разом Боже благословення, слава Йому! Слава нашому Ісусу! Тому-то я заохочую всіх вас із цього місця, брати мої і сестри, направляйте маленьких діток, маленьких до Христа, приводьте їх до Христа, і коли Христос їх візьме у свої руки, Він їх благословить, і для них буде добре, і буде добре і для батьків, для церкви, і так далі. Переходимо ми до іншого місця, ми читаємо другу книгу царів. Хто слідкує, переходимо до другої книги царів. У 5 розділі ми читаємо про маленьку дівчинку, через яку Бог так само звершив велике чудо того часу. Читаємо 5 розділ книги царів, з першого вірша і трошки нижче каже ось так. Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном. Вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був це муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлового краю малу дівчинку, і вона услуговувала жінці Нієман. Знову ж таки, таке місце ми зачитали, як я казав, про маленького хлопчика трошки взяли. Можна більше говорити, але я все це скорочую. Узяли про маленьку дівчинку, яка, здається, що ж там, маленька дівчинка, що може з неї бути, тим більше. Ця дівчинка, як ми тут зачитали, попадає у інший край, у іншу країну, зовсім до других людей, взята в полон, так коротко скажемо. Немає батька, немає мами,
не має своїх рідних, але у цю маленьку дівчинку батьки зуміли вложити любов до Бога і віру у Бога. Дорогі батьки, я на цьому зупиняюся. Постарайтеся, батьки, із самих маленьких років, отаким маленьким дівчаткам, маленьким хлопчикам із самого маличку, у їхнє серце вселити живую віру у Господа. Куда б, скажімо, доля не закинула, можливо, прийдеться ось так, я думаю, батьки ніколи не думали, що може ось щось статися так, як подібно з цією дівчинкою, вони не думали. Я думаю, і ця дівчинка, вона того ніколи не хотіла б, не планувала і так далі, але часто стається в житті нашому те, що стається. Часто в нашому житті так стається, до чого ми не є готовими. Але тут саме, що є важливо, ця дівчинка, вона знає Господа, і не просто, скажімо, це, але ще вона знає пророка в Ізраїлі. Батьки, сестри, брати, чи ми про це учимо дітей наших? Чи знають наші діти, хто є пастир, хто є пророк і так далі? Друзі, часто буває, що ми в наших сім'ях можна почути, говоримо деякі недобрі речі при дітях. Збережи нас, Господь, щоб ми цього не робили. Не про пастора, не про служителів, не про пророків, щоб ми не говорили при маленьких дітях. Тому що вони оце приймають, і їхня віра, вона може загубитися у їхнього Господа. Друзі, ми самі недоброго не маємо говорити, а тим більше при дітях. І ось батьки зуміли вложити у свою оцю маленьку донечку. Знов нам Біблія глибоко не описує, скільки рочків їй було. Але суть є в тому, що вони навчили її любити Бога. Вони їй розказують про пророка, який там був в Ізраїлі, який є в Ізраїлі, через якого Бог насправді сильно діяв серед Ізраїля. І коли вона впадає ось у те місце, куди ми зачитали, то там оце її господар був великим воєначальником, але мав одну проблему або одну хворобу. І ця дівчинка каже, якби мій пан побув там, у того пророка, то він зняв би із нього проказу. Ми дивимося, наскільки в цієї дівчинки була тверда віра. Вона не каже, якби мій пан побував там у пророка, а може він помолився, а може зняв проказу. Вона твердо каже, що він зняв би з неї проказу. Оця живая віра, вона двигала цією маленькою дівчинкою. Слава нашому Богові! Друзі, яка віра сьогодні нами движе? І ось ця дівчинка так сказала, якби він там побував. І цей великий чоловік, знову ж таки, якщо дівчинка із щирою вірою так каже, великий чоловік, але він слухається, бере все те, що ми знаємо там, коли ми читаємо, і він відправляється в ту дорогу і приходить до пророка. Або вначалі він приходить до царя. Він план склав для себе, що має бути ось так. Має бути ось так, він там далі, ми читаємо, каже, я думав, він вийде, ось має так і так, він там розкаже, як він думав, що має зробити, але не так сталося. Муж Божий про Господній каже, да послав сослуга і скажи йому, хай піде, окунеться 7 раз у річці Йордані, і тіло його стане чистим, як у малої дитини. Спочатку ми знаємо, що він тому не повірив, каже, я думав ось так і так, невже ж Дамаські річки, вони не кращими є за річки оці в Ізраїлі. Але коли далі його переубідили, і він насправді іде і слухається слова чоловіка Божого, ми знаємо, так стається. Він один раз окунувся, можливо, нічого немає, другий, але коли він зробив по слові чоловіка Божого, і так сталося. Як сталося, ми читаємо і знаємо. Тому-то нехай би знову і знову Бог мені і вам допоміг насправді направляти своїх дітей, уселяти в їхнє серце живую віру у свого Господа. І через їх маленьких діток Бог зможе зробити велике, так як зробив у житті цієї маленької дівчинки і того великого чоловіка. Проходимо далі, ми читаємо про ту маленьку хмарку. Це перша книга царів, 18 розділ. Читаємо ось такими словами. Перша книга царів, 18 розділ,
читаємо ось такі слова, 41-й вірш і нижче. «І сказав Ілля до Ахава: увійди, їж і пий, бо ось чути шум дощу. І пішов Ахав, щоб їсти та пити, а Ілля зійшов на верхів'я Кармелу і нахилився до землі, поклав обличчя своє між свої коліна, і сказав він до свого хлопця: вийди, подивися в напрями моря. І той вийшов, подивився та й сказав: нема нічого. Та він відказав: вернися 7 раз. І сталося 7-го разу, і він сказав: ось мала хмарка, немов долоня людська, піднімається з моря. А він відказав: піди, скажи Ахавові, запрягай і зійди, і не затримає тебе дощ. І сталося по недовгому часі, і потемніло небо від хмар, зірвався вітер, і пішов великий дощ. А Ахав сів на воза та відправився в Ізраїль. А Господня рука була на Ілії, і він оперезав свої стегна та й побіг перед Ахавом аж до самого Ізраїлю. Знову ж таки, це місце ми тут зазначаємо за маленьку хмарку. Цей час, або цей період, де жив муж Божий Ілія, це був нелегкий час. Попало жити пророку Ілії у нелегкий час, але він був вірним пророком Господнім. Хоч у його житті деякі складалися такі, тяжкі моменти, але все ж таки він довірявся Богові. І там, як ми знаємо, що сталося перед цим, як не стало дощу, наскільки не було дощу, як оцей мав бути дощ, але ми зупинилися на тій маленькій хмарці. Де каже муж Божий до свого хлопця, що ти вийде і подивися. Він виходить раз, приходить і каже: нічого немає. Якби признаків для дощу ніяких немає. Але каже муж Божий: вернися 7 раз. Я хотів би і тут трошки зупинитися, дітки, хлопчики і дівчатка, як чи ми навчилися бути послушними нашим батькам? Я не раз тоді про себе казав, якби я був на місці ось того хлопця, якби сказали для мене: ну йди подивися, я раз пішов би, ну другий раз, а третій, можливо, сказав би: да чому я буду ходити, нічого немає. Але цей хлопчинка, він був послушний для свого скам пана, або тут для пророка Ілії. Він іде раз, нічого немає. Він іде другий раз, нічого немає. Третій, четвертий, п'ятий, і на 7-й раз прибігає, каже, що ось мала хмарка. Друзі, я ще зупиняюся. Як часто буває, що нас хтось посилає за якоюсь працею, і ми можемо як-небудь зробити. Як-небудь, скажімо, зробити. Але цей хлопчина, я думаю, він пильно придивлявся. Він кожний раз, коли вибігав ось туди, він пильно дивився і каже: немає нічого. А тут мала хмарка вийшла у ладоню чоловічеську. І з тої маленької хмарки зробилося, каже, ми тут читаємо, небо потемніло і пішов великий дощ. Через маленьку хмарку, або ось через це маленьке, Бог звершає дуже багато. Я йду скоро далі, читаємо ми книгу з нотки Біблії «У пісні над піснями». Там читаємо 2-й розділ. Читаємо в 2-му розділі, 15-м віршиком. Там каже ось такими словами, як ми з вами говорили, за маленьких лисенятів. Я деякі приклади навів, скажімо, з такої доброї сторони, що через маленьке може статися багато доброго і багато благословіння, але з часом і через маленьке може робитися дещо недобре, і на це по-особливому ми, старші, маємо звертати увагу. Часом можемо ми казати: а що там ось те маленьке, а трошки того можна, і вроді б воно трошки, але те маленьке може нам дуже багато нашкодити. І ось ми тут читаємо в книгу «Пісні над піснями», читаємо ось такими словами: «Ловіть нам лисиці та маленькі лисенятка, що ушкоджують нам виноградники, виноградники ж наші у цвіті». Ось таке слово оставлено на сторінках Біблії.
Можливо, оті маленькі лисенятка, хто знайомий із тими тваринками, ето ми знаємо, що вони можуть наробити. І тут так можна сказати, воно так гарно й описано, що ушкоджують нам виноградники, виноградники наші у світі. Ось лисенятка маленькі, але вони можуть дещо нашкодити, якщо там не будуть старші пильнувати. І знову я зупиняюся, батьки, мама і тато, маємо наблюдати за дітками своїми. Тому що да, псалом співаємо один, я думаю, може, вас співають, що діти мало розуміють, як за Господом іти, а батьки, напевно, знають, як їм про це розповісти. Да, батьки мають знати, як правильно дітям передати вчення Христове, і не просто, але чисте вчення Христове. Мають пастора правильно знати, як правильно церкву вести, як правильно дітей направляти. Ми маємо це знати. Чому? Тому, коли ми допустимо ось це маленьке, як я казав, можливо, там трошки, можливо, там трошки, а потім проходить час і стається багато горя. Можна багато прикладів розказати, які я пережив і в своєму житті. І з того маленького, але коли ми не попильнуємо, наробиться дуже багато великого того, що не потрібно. Тому-то я знову довго в цьому не зупиняюся. Наблюдаймо, брати і сестри, нехай маленькі оті лисенятка не ушкодять, як там каже, нашого виноградника. Ідемо ще трошки далі. І переходимо до книги Нового Заповіту. Читаємо у книзі Якова, хто слідкує. Це третій розділ. П'ятим віршом ошкар такими словами. Так само і язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. Далі не читаю. Я повторяю. Так само і язик, малий член, але хвалиться вельми, ось маленький вогонь, але запалює величезного ліса. Знову нам у цих місцях є застереження за язика. І навіть я чув такий один вислів, я не хочу це говорити, на цьому правда, але суть є, кажуть, що Бог сотворив, ну, два вуха, двоє очей, але сотворив одного язика, і часом із одним язиком рад дати не можна. Часом із одним, а якби було два. Ну, я на цьому не зупиняюся. Друзі, маємо провірити кожний себе. Як наш язик, що він говорить? Де він говорить? Які речі він говорить? Тому що в книзі Якова там далі дещо описано, що часом буває, що з одного істочника так, хоч того не должно бути, і Бога благословляємо, і деякі інші речі можемо говорити. Того бути не має, брати мої і сестри. Оцей маленький язик, він часто нашкодить церквам, часто він нашкодить сім'ям, часто той маленький язик сказав неправильно, і сусіди посварилися, скажімо, на все життя. Тому-то нехай наш язик буде під контролем Божим, нехай наш язик буде контрольований, щоб завжди те, що ми говоримо, що воно приносило, як Біблія каже, плід для слухаючих. І каже, маленький огонь, але запалює величезного ліса. Про це ми знаємо, брати і сестри. Маленький отой скам спірячок підпалив, кинув, але може багато-багато лісу згоріти. Тому-то нехай Господь благословить, дасть усім нам мудре серце пам'ятати, коли маленьке є в руках Господніх, коли ми віддаємо своє маленьке у руки Господні, при Божому благословенні, велике стається і славиться ім'я Господнє, а нам радість. Коли, скажемо, ми маленьке пускаємо в недобру сторону, може багато наробити нам біди і горя. Тому-то нехай все маленьке і велике наше служить для нашого Ісуса Христа. Амінь. Питаю, чому радісно мені?
меня влекут за облачные дали. Меня влекут лишь только небеса. Там нету слез, нет горя, нет печали. Тот дивный край есть родина моя. Там нету слез, нет горя, нет печали. Одно, друзья, желание все больше наполняет с каждым днем. И это есть ничто, друзья, иное, как Иисус, одинная любовь. И это есть ничто, друзья, иное, как Иисус, одинная любовь. Меня влечет одно, друзья, желание войти туда, где ангелы поют, где чистота зеркально все сияет, страдальцам небо дивный есть приют, где чистота зеркально все сияет, страдальцам небо дивный. Меня влечет и там за облаками. От жизни суетной и петь хваленья новыми устами я воспою на родине святой. И петь хваленья новыми устами я воспою на родине святой. Всіх любив, скажи прощаю, за собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди, скажи прощаю, за собі не держи, тебе благословляю. Уже з миром іди. Слов є велика сила, яка розтопить лід сердець. Хай сонце не зайде у ніві, прощай, як нам простив отець. Скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди. Скажи прощаю, за собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди. Thank you.
і зацвіте навколо все. Скажи його святій любові, воно від Бога мир несе. Скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди. Скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, тебе благословляю, друже, з миром іди. Скажи мені слово потіхи любові і ніжно торкнися моєї душі, щоб знову звеніли прекрасні нові мелодії неба в ранковій тиші. Святим Духом усправнене серце, то милось воно у земній боротьбі. Мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрі мою душу ти Духом Святим. Святим Духом усправнене серце, то милось воно у земній боротьбі. Мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрі мою душу ти Духом Святим. Лиш тільки в тобі мій Господь Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій. Коли знемагаю, до тебе втішитель, приходжу з благанням моєї душі. Повіть Святим Духом усправнене серце, то милось воно у земній боротьбі. Мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрі мою душу ти Духом Святим. Повіть Святим Духом усправнене серце, то милось воно у земній боротьбі. Мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрі мою душу ти Духом Святим. Нехай же присутність твоя зігріває, нехай твоїм серці лунають пісні. І слава й подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є в мені. Повіть Святим Духом усправнене серце, то милось воно у земній боротьбі. Мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрі мою душу ти Духом Святим. Повіть Святим Духом усправнене серце, то милось воно у
земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Брати і сестри, я разом з вами хотів сказати слава нашому Богу. Наш Господь достоїн слави. Алілуя. Я не знаю, як ви, але до мене Господь уже багато проговорив в цьому зібранні. І те, що ми є на цьому місці, це також подяка нашому Господу. Ми вже довгий час мали бажання посвятити, відвідати. І ось ця нагода трапилась. І ми є між вами, і Слово Боже каже, що такі жертви, вони що є приємні для нашого Бога. Слава нашому Богу, брати і сестри. Хай Боже ім'я буде благословене і прославлене в цьому зібранні. І вся слава хай буде йому, не нам, людям. Ми є ніхто і ми є ніщо без нашого Господа. Але ми сьогодні чули вже Слово Боже через якесь те зовсім маленьке, і казалось би, на людське око зовсім воно незначуче, але при Божому благословенні воно стає великим. Ось такий наш Господь. Але ми без нашого Господа нічого не варті. Сьогодні вже нам говорилось про наше спасіння, яке є важливе для нас, і це не наші заслуги, але це милість і любов нашого Господа Ісуса Христа, проявлена на Голгофському хресті до всього людства. Слава нашому Богу! Як я вже казав, ми чули про те маленьке. І хай Господь допоможе нам щось, можливо, даже і незначне, маленьке, до чого я, можливо, трошки вернусь пізніше, але щоб ми хоч щось маленьке, незначне, але робили для нашого Господа. Ми сьогодні чули псалом, де молодь співала: «От ось потому приходять печалі, щоб ми з вами о небі скучали». Брати і сестри, чи дійсно воно так і в нашому житті? Я хотів би задати питання, як укріпляється наша віра? Коли наша віра укріпляється? Брати і сестри, я твердо знаю і вірю в те, що наша віра укріпляється не тоді, коли в нас досталь хліба, коли ми маємо все в достатку, маємо прекрасні удобства. Я хотів би сказати, що віра наша укріпляється тоді, коли приходять, можливо, печалі наші в наше життя, а можливо, більше того, випробовування і трудності. І тоді наша віра в нашого Господа, вона крепне. І хай допоможе нам в тому Господь, щоб дійсно в наших випробуваннях ота віра, вона окрепла в нашого Господа. Мені пригадується ще один псалом, де це вже давно, я не знаю, чи ця група ще, це молдавська група, які вони перше приїжджали до Америки, вони співали такий псалом: «Хочеться ли в небо?» І зразу там відповідь, вони співають: «Очень хочеться». І, брати і сестри, коли ми маємо все в достатку, ми іноді буваємо, що ми забуваємо за те прекрасне чисте небо. Забуваємо за те, до чого стремиться наша душа, до чого покликав нас Господь з вами. Приходить охолодження в наше життя, можливо, те, що не хотів би Господь бачити в нас, і ми потихеньку починаємо охладівати в нашому житті. Тому хай Господь береже нас від такого положення, брати і сестри, але щоб дійсно наша ціль була те прекрасне чисте небо. Хочеться ли в небо? Хочеться ли в небо, дорогий брат і сестра? І коли приходять трудності в твоє життя, і коли ти, казалось би, вже кажеш, що, Господи, не можу далі йти, тоді приходить Господь і підтримує тебе за руку, і знову показує тобі ціль, і дає тобі нові сили, для того, щоб ти дійшов до того прекрасного чистого неба. Брати і сестри, я знаю, що я говорю, були моменти, коли, як так же казав до Господа, що, Господи, я вже далі не можу.
Але приходив Господь і укріпляв. Молитва церкви підкріпляла, брати і сестри. І так ми йдемо далі. Я хотів би сказати, можливо, люди, які пережили в своєму житті якісь трудності, вони, можливо, трошки по-іначому дивляться на життя, і, можливо, інакше оцінюють це земне життя, інакше бачать ціль нашу, яку поставив перед нами Господь. Тому хай благословить нас Господь, брати і сестри, щоб ми не охолоджувались в нашому житті, але щоб ми нашу ціль твердо тримали до нашого Господа. І хай благословить Господь, брати і сестри, кожного з нас, щоб ми, як я вже казав, щоб ми щось робили для нашого Господа. В Екклезіаст проповідник каже, роби, що може рука твоя, бо туди, куди ти йдеш в Шеол, то там не будеш нічого вже робити. Роби, що може рука твоя на цій землі. Брати і сестри, ми, можливо, не є якісь знатні люди, ми не є великі проповідники. Можливо, серед нас, і ми думаємо, навіть на наших скамейках сидячи, можливо, навіть старші серед нас, чи, можливо, серед молоді, які не можуть співати, які не можуть проповідувати чи вірші розказувати. І ми часто думаємо, ну, а що ж ми можемо робити для нашого Господа? Брати і сестри, нам сьогодні зазначалось за одного з апостолів. І це також був в Біблії, в Євангелії його зовсім, ну, він такий незначний також, за його дуже мало написано. Але, брати і сестри, він щось зробив для Господа. Нам сьогодні говорилось, що він знайшов, чи він зауважив. Він побачив серед тої великої громади людей, чи серед тої толпи людей, отого маленького хлопчика, він звернув увагу, що йому мама щось приготувала, що в нього щось було. І він до Господа каже, Господи, ось є в одного хлопчика. І, брати і сестри, якби не Андрій замітив, то, можливо, ну, я думаю, що Господь зробив би чудо так чи інакше. Але цей Андрій, апостол Андрій, він був, ну, як я вже казав, він незначний, не написано в Біблії, що щось велике він робив, як інші апостоли. І ще на одне, що я хотів би звернути увагу, цей самий Андрій. Написано, що він приходить до свого брата Петра і каже, щоб знайшли Месію, брати і сестри. Казалось би, зовсім незначне зробив він всього-навсього, приводить Петра до Ісуса Христа. А Христос каже, що Петро, на тобі я збудую церкву, ти не будеш Петром, ти будеш каменем, і ворота пекельні не здолають її, слава нашому Господу. Брати і сестри, що ми можемо зробити для нашого Господа? Що ми можемо зробити для нашого Господа? Хай допоможе нам в нашому житті Господь. Я кажу, можливо, ми не можемо їхати десь в інші країни, як сьогодні, можливо, і у вас такий напрямок євангелізаційний, і у вас є місіонери, яких ви посилаєте в інші країни, і тим більше, можливо, в Китай, де не так легко сьогодні. Інші країни, брати і сестри, благословляйте тих, які можуть щось, можливо, робити. Моліться за їх, я знаю, що кожен з нас може молитись. Я пригадую один такий приклад, ну, де також дві сім'ї це було зайняті, я вже точно не пам'ятаю, це вже було давно, коли я читав цю історію. І ось цих двоє, дві сім'ї, вони поїхали десь на якийсь остров і там проповідували зовсім таким чужеземцям. І ви знаєте, прийшла хвороба в їхні сім'ї, і ось одна сім'я залишає другу і каже, що ми вертаємось додому, ми не можемо далі працювати. А друга сім'я, це була молода сім'я, яких покликав, казалось би, Господь, чоловік і жінка, в них уже народилось двоє дітей, хлопчик і зовсім маленька дівчинка. І вони, цей молодий чоловік каже до тої сім'ї, ви собі вертайтесь, а ми, щоб то не було, щоб то не трапилось, ми залишаємось на місці, ми будемо свідкувати і проповідувати. І ось вони залишились і проповідували, і на їхнє зібрання, брати і сестри, на їхнє зібрання ніхто не приходив, але приходив тільки один маленький хлопчик і слухав оці, ну, слово Боже, яке вони говорили. І отак продовжувалось декілька років, але приходять проблеми і в їхнє життя, хвороба приходить і в їхні дім. І ви знаєте, ну, за короткий час помирає його дружина. І ви знаєте, цей чоловік, який залишив, він, ну, як би сказати, мав в серці своєму таку велику обіду на Господа, поклав у своєму серці. І каже, Господи, я залишив усе. Я оставив своїх рідних близьків, я оставив дім. Я міг би там прекрасно жити, це були місіонери з Англії, я міг би собі прекрасно проводити своє молоде життя, але я посвятив його для тебе, і ось в цій чужій зовсім для мене країні, де я навіть не знаю, чи оцей маленький хлопчик, якому ми проповідаємо, чи, ну, чи щось, ну, він отримає, чи щось буде з нього.
І ці люди, які ми остали в цій країні, вони ніхто не слухає Слова Божого, брати і сестри. І цей чоловік, якби виливав свою біль перед Господом, і він каже: Господи, я так далі не можу, я залишаю тебе, я залишаю чи забираю свою сім'ю цих маленьких дітей, і я вертаюсь до себе на батьківщину. І ви знаєте, коли він поїхав на батьківщину, я скорочую цю історію, він залишає Господа, починає пити алкоголь. Але ви знаєте, ці маленькі діти, вони виростали, і ось його та маленька дівчинка, Господь коснувся її одного разу серця, і вона також почала проповідувати Євангеліє. Одного разу, коли вона була на якійсь місіонерській там конференції, вона зустріла одного молодого чоловіка з того острова, там, де колись вони проповідували. І ви знаєте, брати і сестри, що Господь того молодого чоловіка дуже вжив. Казалось би, брати і сестри, Слово Боже, яке торкнулось того молодого хлопчика, який приходив на ці зібрання. І казалось би, що нічого вони не подозрівали і не думали, що щось буде з того молодого чоловіка. Але ви знаєте, що той молодий чоловік, він покаявся, він поїхав в іншу країну, він, ви знаєте, навчився Біблії, в місіонерську школу поступив, його навчили, він вернувся до тому, брати і сестри, і з нього получився великий євангеліст і проповідник, який, можна сказати, євангелізував потім цілий остров, брати мої і сестри. І в кінці свого життя вже ця історія продовжує, що ця дівчинка, яка бачила того молодого чоловіка, і вона поспішила до свого батька. І каже: тату, я хочу щось тобі сказати. Що те життя, яке ти прожив на тому острові, можливо, воно зовсім незначне було у твоїх очах, можливо, ти ту обіду в серці своєму проносив все своє життя, але воно не було марним. Оте зерно, яке посілось того хлопчика, воно возросло, воно дало плід. І прийшов час, з того маленького хлопчика став великий проповідник. І ви знаєте, той батько вже перед своєю смертю, це пройшли вже роки, вже великі роки, багато років пройшло. Він схиляється перед Господом, просить прощення, каже: Господи, прости. Я не знав, брати і сестри, так часто буває в нашому житті. Роби, що може рука твоя, бо туди, куди ти йдеш, там уже не буде. Не будеш робити, не будеш працювати. Тому, брати мої сестри, те, що ми робимо, хай Господь допоможе. При Божому благословінні воно возростає. Ми часто не бачимо і не знаємо того. Але хай допоможе нам в нашому житті Господь, щоб ми тримались нашого Господа і йшли за нашим Господом. Так як брат переді мною, Сергій, він також казав, що приготовив якусь тему. Я також приготовив тему, я хотів говорити сьогодні за безпечення, чи за те, що часто буває в нашому житті. Ми стаємося якби ліниві для нашого Господа, ці обставини, в які ми попадаємо. Брати і сестри, ці обставини, яких нас сьогодні оточує, ми стаємо безпечними. І Бог через пророка Амоса каже, що горе безпечним на Сіоні. Брати мої сестри, я не буду говорити на цю тему, я не буду продовжувати цієї теми, але я хотів би вам залишити і сказати, що, брати і сестри, ми не стали безпечними, тому що Господь не на стороні безпечних. Господь не на стороні безпечних. Іншим перекладом Слово Боже безпечення переводиться якби спокій, але спокій він є обманчивий. Але є інший спокій, який дарує Господь. І Слово Боже каже: о, якщо би ти внімав моїм заповідям, то мир твій був би, як ріка, і правда твоя, як волни морські. Якби ти внімав моїм заповідям, брати і сестри, ось до чого закликає нас Слово Боже, щоб дійсно ми мали той божественний спокій, який дарує тільки Господь. Спокій тільки в нашому Господі. І які б то бурі в наше життя не проходили, брати і сестри, які б то волни не прийшли. Чи, можливо, хтось щось сказав, яку знову ж таки у пісні виражалось, брати і сестри, щоб ми могли покрити любов'ю, щоб ми могли простити, брати і сестри. Приходять моменти, я думав, роздумав: Господи, яка ж річка? Казалось би, річки бувають не тільки спокійні, правда, річки бувають бурхливі. І які б то річка, яка б то річка не була, брати і сестри, що б то в річці не було. Але коли ми кидаємо камінь в ту річку, правда, ця вода, вона поглощає все. Мир твій бив би, як ріка, брати і сестри. Казалось би, ми часто маємо обіди в нашому серці на тих, які щось кажуть для нас, на тих, які щось говорять. І на тих, які щось, можливо, часто не приймаємо ми, якось нам неприємлімо, щоб нас обзивали, можливо, навіть і недобрими словами, і в нас зароджуються обіди. Брати мої сестри, Слово Боже нас закликає, щоб ми прощали. І я хотів би сказати, брати сестри, що в прощенні є що? Перемога. Не тоді, коли ми скажемо на одне слово, можливо, 10 слів в зворотню сторону. Не тоді, коли ми можемо здати здачу, є можливість дати здачу, брати сестри, ні. Але коли ми в смиренні,
перед нашим Господом скажемо: «Господи, благослови ту людину, брата чи сестру, чи, можливо, зовсім незнайомі для нас люди. І мир Божий, брати і сестри, який превише всякого ума, він соблюде наші серця і помишлення наші в Христі Ісусі. Тому хай допоможе нам в нашому житті Господь». Я тільки коротенько хотів би зачитати деякі місця Слова Божого, і ми в молитві будемо приходити до нашого Господа і дякувати нашого Господа за цей час, який ми маємо. Я вибачаюсь, можливо, ми трошки скоротимо зібрання, тому що нас перед нами ще стоїть дорога у Ватертаун. Ми будемо їхати в Ватертаун, там ще одне зібрання нас чекає. І те, що, брати і сестри, ми спланували, якби хоч, можливо, коротенько поділитись з вами цим Словом Божим, при Божому благословенні разом з нашою молоддю. І я думаю, брати і сестри, що ви залишитесь довольними тим, що ми сьогодні до вас заїхали. І вірю, що Господь уже благословив ваші серця для того, щоб ми чули те Слово і те, що говорить до нас Господь, старались в нашому житті його виконувати. Я вже нагадував, у Еклезіаста каже: «Роби, що може рука твоя». І я хотів би прочитати це Євангеліє від Луки, 18 розділ. Написані такі слова з 22-го віршика. «Як почув це Ісус, то промовив до нього це до того законника, який, ну, задавав питання для Господа, що я маю робити, щоб мати життя вічне. Я скорочую, коротенько зачитую: одного тобі ще бракує, розпродай усе, що ти маєш, і в Богім роздай, і матимеш скарб на свій на небі. Вертайся тоді та йди за мною». Брати і сестри, ось стояло питання в цього молодого чоловіка: що я маю робити, щоб отримати вічне життя? І Господь побачив його, те, що він був багатим чоловіком, те, що його тримало, брати і сестри, в його житті. І Господь побачив його серце, до чого воно було прив'язане. Розпродай усе. Брати і сестри, розпродай усе. І тоді приходь і слідуй за мною. Брати і сестри, хай Господь допоможе зрозуміти нам, щоб ми в нашому житті, як я вже казав, щоб ми не оставались равнодушними в нашому житті, щоб це безпечне, це холодне життя, воно не овладіло нами, але щоб ми жили для нашого Господа і трудились, і робили, що могли для нашого Господа. І далі я продовжую з 28-го віршика. «І промовив Петро: от усе ми покинули». Я звертаю увагу, брати і сестри, саме на слово «усе». «Та й пішли за тобою». А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, немає такого, що покинув дім свій, або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства і не одержав би значно більше цього часу, а в віці наступнім життя вічне». Брати і сестри, знову ж таки, казалось би, зовсім інакша категорія людей. Той чоловік відійшов від Христа з печалю. Він побачив своє багатство і не хотів з ним ніяк попрощатись. Але учні, які послідували за Господом і кажуть: «Господи, нас нічого не залишилось. Ми залишили все, але ми послідували за тобою». А Христос каже: «Немає такого, щоб залишив усе в цьому житті ради мене, ради спасіння. Але чекає щось набагато краще. Слава нашому Богу, брати і сестри». Тому хай допоможе нам в нашому житті Господь, щоб ми дійсно могли, що робили для нашого Господа. І ось знову така історія, я коротенько знову нагадую ще одну історію. Це про вдовину Лепту, це 21 розділ, знову Євангелія від Луки, такі слова. «І поглянув він угору, і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці, побачив і Богу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі клали відлишка свого в дар Богові, а вона поклала з убогства свого весь прожиток, що мала». Вона поклала весь прожиток, що мала. Брати мої сестри, я не думаю, що з нас хтось є на цьому місці, який, ну, все для Господа поклав, все, що мав у своєму житті, але ця бідна вдова, вона написано, що поклала весь прожиток свій, який мала. Хай допоможе нам Господь зрозуміти, брати і сестри, для чого ми покликані і служити для нашого Господа. Ми проспівуємо такий псалом: «Все тобі даю». Брати і сестри, хай Господь допоможе дійсно, щоб наше тіло,
наш дух, наша душа належали для нашого Господа. Ми в молитві будемо звертатись до нашого Господа, ми будемо дякувати нашого Господа за цей коротенький час, який дарував для нас Господь, за цю добру нагоду, яку ми мали у ніг нашого Господа Ісуса Христа, що ми могли навчатись від Його святого божественного слова. Брати і сестри, це є велика привілегія для нас сьогодні, за мирне небо, що ми маємо сьогодні. За те, що Господь милує ще нас, як батько своїх дітей. І ми не є краще від інших людей. Я часто нагадую це, брати і сестри, не гордімося тим, але біймося, брати і сестри, нашого Господа. Ходімо перед Господом в чистоті і страсі перед нашим Господом, щоб нам увінчатись і знову ж таки, брати і сестри, бути в тому прекрасному і чистому небі, яке приготовив для нас Господь. Ми в молитві будемо звертатись до нашого Господа, дякувати Господа за цей час, який мали ми, за слово, яке звучало до наших сердець, а також в цій молитві ми будемо благословляти тих, які, можливо, оставили доми свої, як апостоли, кажуть, оставили свій уют, і десь, можливо, в інших країнах, десь в якихось, можливо, в трудних обставинах життя, але вони сьогодні несуть світло Євангелія іншим людям. Тому хай благословить нас цьому Господь. Ім'я Боже, хай буде благословене, прославлене. Йому за все хай буде слава навіки. Амінь. Молимось.